Доброго дня усім нашим телеглядачам. Сьогодні будемо продовжувати говорити з вами про піцу. Отак от одразу починаю, тому що дуже смачна тема насправді. І я просто не можу втриматися. Привіт. Привіт. І от ти знаєш, тобі до тебе таке запитання. Чи знаєш ти якісь види піци? Насправді їх дуже багато. Можливо, там є якась одна твоя улюблена. Там щось на кшталт маргарита, марінара, пепероні і тому подібне. Чесно кажучи, я, окрім цих прирахованих, більше не знаю. Ну от насправді, от хочу вас з вами поділитися такою інформацією, їх доволі багато. І насправді піца маргарита, для її приготування беруться певні компоненти. Помідори Сан-Марцано, оливкова олія, сир, моцарела, базилік та сіль. Піца, в свою чергу, марінара названа на честь рибалок, які традиційно їли її на сніданок. І більше того, заправляли помідорами, часником, оливковою олією та все майже. Ну, фактично, там раз на раз не приходилось, можливо, щось вони ще використовували. Піца пепероні є в декількох варіантах. Наприклад, американський варіант, він дуже популярний, в принципі, його ви зустрічаєте у будь-якому кафе. Має свою назву завдяки начинці з пікантної італійської ковбаси пепероні. Хто б міг подумати, що насправді піца має назву ковбаси. Назва ковбаси походить від італійського найменування маленьких гострих перчиків. І в самій Італії піца пепероні подається саме з перчиками, а не з ковбасою. Я ж кажу, що є декілька варіантів. Американці, наприклад, використовують ковбасу, італійці використовують перець. Також є різні там види піци, я не буду називати назву, можуть бути тунець, гриби, найчастіше печериці це. Більше того, є навіть піца кальзоне, це закрита піца, при її виготовленні боки піци защупують у вигляді вареника або конверта. І начебто здається для нас це класичний вареник, а насправді ні, то піца. Тому не здивуйтесь, якщо закажете один раз таке, вам принесуть, знаєш, такий величезний вареник, ти скажеш, що ви мені принесли, я замовляла піцу, а тобі скажуть, що це є піца. Під хрусткою з коринкою така піца повністю зберігає аромат використаних продуктів. Типовою начинкою для неї є сир та томатна паста. Начебто все просто, але дуже і дуже смачно. Захотіла піцу? Зізнавайся, після такого переліку особливо. Звичайно. Звичайно, от і я захотів такої піци. І просто зараз пропоную переглянути вам цікаві факти про піцу для того, аби хотіти цю страву ще більше. Привіт, малята! Ви ж пам'ятаєте, минулого разу я пообіцяла розповісти вам усе, що знаю про улюблену їжу багатьох людей – піцу. Так ось, ви вже знаєте, що схожу страву почали готувати ще в стародавній Греції. До Італії ж вона потрапила трохи пізніше. Спочатку піца вважалася традиційною стравою бідного люду. Куржі раніше слугували ще й тарілками. Їх випікали спеціально навчені майстри, яких називали піцайоло. Готові страви продавали просто серед вулиць та площ міст і сіл. Усіма улюбленою їжею піца стала, коли в Італію вперше були завезені з Мексики та Перу помідори, які нині є її обов'язковим складником. А знаєте, що найголовніше в піці? Начинка? Зовсім ні. Головне – коржик. Він повинен бути тонким, завтовшки 0,5 сантиметра, і хрустким, але водночас м'яким, щоб не ламався. І це найбільший секрет та гордість справжнього піцайолу. Ось і все на сьогодні. До наступних зустрічей. Бувайте! Отакі от смачні цікаві факти про піцу від того, що виявляється там своя технологія приготування і не все так просто. А от ми з вами звикли казати, що піца, начебто все просто, прийшов, замовив, а насправді ні, бачите, готувати її навіть дуже складно. І справжні майстри цієї справи дуже і дуже цінуються. Ну, ми будемо поки що переходити з вами далі та говорити про собачок. На сьогодні у нас це лягаві. Знаєш, хто це? Звичайно, знаю. Як вони виглядають, чи які в них особливі риси є характеру, знаєш чи ні? Ці собаки були виведені для охоти. Для полювання. Для полювання, так. Для полювання. Вони, у них є така спеціальна техніка охоти. Вони самі за птахами не ганяються. У них є інстинктивне відчуття того, що їх наступний крок може злякати птицю. І вони, коли чують це, вони вже відходять від птаха, показуючи своєму хазяєву, що час вже ловити птаха. Потім вони лякають її, і птах попадає під вистріл.
під вистріл мисливця. Насправді отак воно і відбувається. І більше того, у собаки є унікальна здатність от замирати. Просто є така команда для неї, якось їх тренують насправді. І на полюванні це дуже часто використовується. Просто тренована собака, вона оцю чуйку намагається підходить до птаха. І потім вже, коли навіть людина розуміє, вона дає їй команду, і собака замирає просто і дивиться, вижидає потім, доки не дадуть їй команду для того, аби ту пташку вже починати якось ловити. Більше того, це дійсно група порід мисливських собак, яких використовували під час полювання з рушницями на пернату дичину. Повністю собака, яка адаптована для цього всього. Особливість лягавих – це от дійсно оця, знаєте, яка стійка, яка не притаманна зовсім жодній іншій породі. Більше того, всі ці собаки є універсальними і використовують верхнє і нижнє чуття. Ефективно працюють по болотній польовій місцині у пошуках дичини, водоплавної дичини і звірини, до яких складно дібратися. Тобто, якщо ви будете у майбутньому мисливцем справжнім, обов'язково зверніть увагу саме на цю породу. Хотіла побачити, як ця собака от полює, знаєш, дивиться, вижидає оцю жертву, свою пташечку, і потім починає полювати, ловити її. Хотіла б це побачити? Звичайно, це от, тому що, да, насправді дуже цікаво подивитися, тому що собака, яка просто відчуває оце все, природжений мисливець насправді. І пропонуємо вам просто зараз переглянути про неї декілька ще цікавих фактів. Справді, мисливська порода собак – це лягаві. Вони відомі своєю спритністю та чуйним нюхом, а також здібностями швидко наздоганяти свою здобич. Ці пси спортивні й розумні, до того ж потребують постійної зайнятості. І зовсім не важливо, чи то ігри на галявині, або ж просто спілкування з людиною. Байдикувати лягаві зовсім не вміють, тому що можуть швидко занудьгувати і навіть стати некерованими. Якщо чесно, я чомусь думав, що це буде якийсь невеличкий такий песик, знаєш, і зовсім не з таким виразом обличчя, насправді з розумними очима, які видно, що постійно намагаються щось побачити для того, аби щось спіймати, якусь жертву, якусь дичину, для того, аби потім принести хазяїну і сказати: «Держи, мій господар, да? Хай буде тобі отакий сніданок, я не знаю, чи навіщо ти там полював». Ну, будемо сподіватися, що і вам сподобалася наша програма. Сьогодні ми змушені з вами прощатися, але не надовго, тому обов'язково зустрінемось. Хай щастить. До побачення.